це ще було до школи, я почала читати «Всеволода Нестайка», як думаю, як і всі діти того періоду, «П'ятірка з хвостиком». Це була перша книжка, яка так свідомо була. Взагалі читати я почала в 4 роки, ну так, по складах. І тому книжок дуже-дуже багато було прочитано. Ще в дитинстві батьки мені завжди купували, у мене були казки народів світу, тобто, напевно, тому така толерантність до різних культур, тому що ось у мене було кілька томів. Ще в дитинстві також, ну, можливо, вже трішки пізніше, мені, мабуть, уже років там, не знаю, 11 було, та книжка, яка вразила і, напевно, багато в чому вплинула, як на особистість, це був щоденник Марії Башкірцевої. Це «Моя землячка», це також нон-фікшн література, так би мовити. Це щоденник, ну, я вважаю її українкою, але її називають російсько-французькою художницею, Марії Башкірцевої, яка народилася на Полтавщині, прожила там певний період часу, потім вони з родиною, з матір'ю виїхали за кордон, і вона є і письменницею, вона є і співачкою була, вона є художницею надзвичайно талановитою. Це людина, яка мала репортерський хист, яка була феміністкою і навіть фінансувала феміністичну газету, про що, до речі, немає в офіційній редакції щоденника, але є в його розширеній версії, яка вже вийшла у Франції. Тобто це дівчина, яка знала, здається, 6 мов, грала на 6 чи на 5 інструментах, надзвичайно багато мандрувала, ну, людина, ну, насправді геніальна. І вона прожила всього 26 років, трішечки не дожила до 26-річчя. І це надзвичайно цікава доля, надзвичайно цікавий людський документ. Я також думаю, що особливо молоді дуже цікаво було би прочитати про людину, яка в епоху до інтернету якимось дивом діставала підручники, шукала викладачів і, ну, дійсно опанувала таку кількість наук. В неї навіть лабораторія була. Вона така була, ну, за сучасними мірками, це така була гламурна дівчина, яка дуже любила моду, яка одягалася в парижських модних будинках, в кращих модельєрів. Але водночас вона приходила, знімала ці круті сукні і йшла в хімічно-фізичну лабораторію, яка була просто біля її шикарної спальні. Казали, що неї навіть ліжко було у вигляді мушлі на львячих лапках. Так, а в сусідній кімнаті була фізична-хімічна лабораторія. Я би сама читала. Знаєте, як, я не знаю, як українською, дурний примір заразительна. Ось мені здається, що якщо читають батьки, у мене у батьків була величезна бібліотека. Просто, тобто, ми її тягали скрізь з собою. У нас була однокімнатна квартира, і у нас була вся стіна в книжках. Батьки дуже любили Дюма. Наприклад, батьки дуже любили французьку класику, батьків було багато російської класики, було менше українських авторів, але зараз виходить так, що я їхню бібліотеку поповнюю українськими авторами. Ну, мені здається, що найкращий аргумент для дитини – це читаючі батьки. Та це десятки імен, абсолютно. Просто коли заходиш іноді в книжкову крамницю, починаєш просто брати незнайомі тобі імена, можливо, вони десь відомі там в якихось таких гуртках, громадах літературних, так би мовити. Але ти береш і виявляється, що це, ну, абсолютно нереальна книжка. Якщо брати класиків, дуже недооцінена, як на мене, творчість Винниченка. Тобто дуже багато тих романів, які були відомі за кордоном, вони там отримували премії, вони перекладалися там купою мов, а в Україні про них не знають. Ну, зараз уже це, звісно, виправляється, але все одно вже не так багато знають, як про Федька Халамидника там, чи, не знаю, записки Карпатого Мефістофеля ті самі, які вивчають в школі. А дуже багато сучасних авторів є крутих. Ну, оскільки я представник кластеру «Війна», то я скажу, що дуже багато ветеранської літератури дійсно є дуже якісної, надзвичайно цікавої. І ми розуміємо, що зараз все ж таки працює, напевно, не книга і не творчість, а працює маркетингова стратегія якась певна. І є дуже багато дуже цікавих авторів, чиї книжки лишаються, ну, мало ким прочитані, лише тому, що, ну, немає кому їх рекламувати, або автор не настільки відомий. Зараз ми розуміємо, що дуже часто читач іде на автора, не на книгу, не на зміст, не на контент, а на відомого автора. І ось хотілося б, щоб це дійсно виправилось. Ну, дуже багато. Просто якщо зараз почну перераховувати, це займе, ну, дуже багато часу. Хто став би гарним українським політиком, я не знаю. А успішним, от, до речі, в тому ж самому романі Винниченка є такий «Поклади золота» роман. Він у нас не так давно, як я розумію, був виданий. І там є такий герой, це український емігрант, який мріє створити ательє щастя, так зване. Тобто в його розумінні це була така організація, куди би приходив кожен і отримував те, що він хоче. В нього там були, він весь час там малював плани цього ательє, як воно має виглядати, там був відділ слави, відділ там ще чогось. Ну, тобто це було таке ательє, куди мав кожен прийти, сказати, чого він хоче для щастя, і він би це отримав. Так от, мені здається, оця людина була б надзвичайно успішним політиком, бо він би пообіцяв би усім усе, і за нього би проголосували.
Перша книжка, яку би я порадила прочитати абсолютно кожному українцю, це книга «Холодний Яр» Юрія Горлісогорського. Це книга про повстанців Холодного Яру. Це повстанці, які були на території сучасної Черкащини. І вони, по суті, одні були з останніх, хто тримав оборону проти більшовиків, проти Червоної, Білої армії. Тобто це дійсно такі були українці-патріоти, які були готові помирати за незалежну Україну, які стояли до останнього. І попри те, що це був відносно невеликий загін, вони дійсно дуже героїчно тримали оборону. І, наприклад, для мене стало великим сюрпризом взагалі, що це існувало. Тому що от все, що я пам'ятаю зі шкільної програми, це що Холодний Яр, там є великий дуб Залізняка, все. І насправді от те, що ми не знаємо своєї історії, це дуже-дуже велика проблема. І це той роман, який має прочитати абсолютно кожен українець. Круто було, якби він був у шкільній програмі дійсно, аби розуміти, хто ми є, аби розуміти свою справжню історію. Тому що ми пам'ятаємо, що під час сильного вітру чи поштовху в спину ти тримаєшся на ногах, якщо в тебе міцний, хороший ґрунт під ногами. Так ось це той самий ґрунт, який не дозволяє потім нам вестися на різні історичні якісь фейки, пропаганду і так далі. Друга книга, яку б я порадила прочитати кожному українцю, і особливо зараз трішки буде сексизму, кожній українці, напевно. Це книга Валерії Бурлакової, вона також є учасницею цьогорічного букфорум, її книга «Життя по скрипту». Це також фікшн-література, так само, як і попередня книга. Вона розповідає про українсько-російську війну, чи російсько-українську, яку ми називаємо АТО. Настільки правдиво, настільки щиро, що неможливо просто не пройнятися. Знаєте, для багатьох, в уявленні багатьох людей, війна – це одні стріляють, інші стріляють, там зруйновані будинки і якась така суха статистика, яку вони щодня чують в новинах. А книга Валерії Бурлакової «Життя по скриптум» – це її, по суті, щоденник. Валерія Бурлакова, вона сама є добровольцем, потім вона була військовослужбовцем Збройних сил України. Це жінка-воїн, і це жінка, яка втратила нареченого на війні. І от саме після його смерті, по суті, в перший день, коли він загинув, вона почала робити для себе нотатки, як вона казала, щоб кудись ось це все подіти. І це насправді дуже правдива книга. Вона дуже щира і вона показує війну з різних боків. Не лише як бойові дії, бойові операції, от та статистика втрат, яку ми бачимо щодня. Вона показує, що таке оцей справжній біль, бруд, жах війни. І таких насправді відвертих книжок дуже мало. Небагато, в тому числі ветеранів, готові настільки відверто говорити про свої емоції, про свій біль, про свої переживання. І буквально позавчора, здається, сталася прем'єра театральної вистави за цією книгою, тож вона знову потрапила в інформаційне поле, і думаю, що буде кожному цікаво її прочитати. Я взагалі дуже люблю нон-фікшн літературу, але якщо говорити про фікшн, то дуже-дуже люблю антиутопії. Ми всі знаємо Джорджа Орвелла, 1984, книжка, яка завжди була відомою. Але є ще одна книга, ще один роман, який значно менш відомий, який був написаний за 30 років, за 29 років до Оруелівського. Це роман Євгена Замятіна «Ми». Це російський письменник, який написав дуже-дуже схожу книгу. Навіть багато є там експертів літературознавців, які кажуть, мовляв, Оруел і Хакслі трішечки там щось позичили в Замятіна. Так ось це був такий перший роман антиутопії, який розкривав кризу диктаторського тоталітарного суспільства. А в цьому романі люди навіть не мають імен, вони мають літери і номери замість власних імен. І ось головний герой, там Д-503, здається, якщо не помиляюся. Так, це людина, яка живе ось в цій ось такій бульбашці, яку створили в цьому диктаторському тоталітарному суспільстві. Таким переламним моментом роману став це, коли сказали, що ось у цього головного героя з'явилася душа. Тобто це така була перша, по суті, критика сталінізму, перша критика взагалі тоталітарного суспільства як такого. І мені здається, що нам, українцям, людям, які 70 років, по суті, прожили під радянською окупацією, дуже важливо це прочитати і зрозуміти, чому так, чому дуже багато речей ще досі, які ми самі в собі не усвідомлюємо, в нас є. Це все-таки наслідки того тоталітарного суспільства, в якому ми прожили дуже багато десятиліть. І тому я думаю, що Орела варто прочитати, але обов'язково варто прочитати і Замятіна, бо він все ж таки жив всередині цієї системи і знає її краще.